Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо у студії Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Денис Вакар. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви можете слухати на радіохвилі 92 FM в Миколаєві, 105.9 у місті Первомайську, також за посиланням МК «Суспільне медіа» на офіційному сайті UA Миколаїв. Згодом можна буде переглянути запис нашої програми «Радіо День», в якій ми сьогодні говоримо про реформу медицини, зокрема і в час її самого реформування вже другої ланки і в час боротьби з коронавірусною інфекцією. Зокрема, зупинимося на сімейній медицині, якою вона є наразі на Миколаївщині. Як вже повідомлялося на сайті Міністерства охорони здоров'я, з 2018 року сімейна медицина була першою ланкою, яка мала змінитися в системі охорони здоров'я, розпочалася із запуску саме ця сімейна медицина європейського зразка. Все це відбувалося на базі існуючої тоді первинної системи, української системи охорони здоров'я. І сьогодні ми поговоримо, сімейний лікар, що дала медична реформа. Будемо з'ясовувати це питання із нашими гостями студії. Це Ірина Шамрай, начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Доброго вечора, пані Доброго Ірина. Доброго вечора. А також Тетяна Довбуш, сімейна лікарка Миколаєва. З нами будуть на зв'язку і представники Вознесенщини, є коментарі Снігурівки та Первомайського районів. Все це згодом, а разом з ним ми дізнаємося, як працює нова форма сімейної медицини на Миколаївщині, з якими проблемами найчастіше зустрічаються сімейні лікарі, яка є динаміка звернень пацієнтів у час карантину на сьогодні і які перспективи розвитку сімейної медицини. Перше запитання, пані Ірино, до вас. Скажіть, будь ласка, от наразі відбувається вже реформування другої гілки медицини, ланки медицини, і є дуже багато нарікань. Є ті, кому подобається все те, що відбувається, воно набуває якихось певних обертів, але є нарікання, що не так все відбувається, як було на прикладі першої реформування першої ланки медицини, зокрема, це сімейні лікарі, педіатрія, терапевти, це ті лікарі, які є першими, які надають допомогу, так сказати, першого контакту. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому так відбувається? Що пішло не так? Чи, можливо, це абсолютно різні речі і порівнювати в жодному не можна? Ну, ви абсолютно правильно в кінці сказали, що це абсолютно різні речі, і порівнювати надання первинної медико-санітарної допомоги, де відбувається 80% всієї допомоги пацієнту, за якою він звертається з будь-якого приводу, і 20%, які залишаються на вторинний рівень, більш дороговартісний, тому що там і більш дороговартісне обладнання, там вже проводяться операційні втручання, там проводиться виведення людей в стаціонарних умовах, з якихось тяжких станів, там проводиться лікування захворювань, таке основне, базове, на яке витрачається достатньо велика сума і на медикаменти, і це цілодобове перебування пацієнта в стаціонарі, це і харчування, це і повинно забезпечити його комфортне перебування в стаціонарі. Тому, звичайно, але такий поділ 80 на 20, він говорить про те, що все-таки фінансування повинно бути, звичайно, левова частка – це первинка, і сьогодні ми можемо говорити про успішну реформу первинки, яка відбулася, тому що і заробітна плата там підвищилася в 2,5-3 рази по деяким нашим амбулаторіям і у деяких лікарів. І оснащення, і наближені вони до пацієнта. У нас, наприклад, в місті Миколаєві функціонує 38 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. А те, що стосується вторинки, то дійсно сьогодні є проблеми, тому що та реформа, яка розпочалася з 1 квітня 2020 року, сьогодні, на жаль, немає можливості підняти достойну зарплату хірургам, які по 6-8 годин стоять в операційній. Вони отримують таку саму зарплату, як і до реформи. На жаль, не поліпшилося фінансування на медикаменти, на придбання обладнання, це все.
зараз в основному відбувається за рахунок місцевих бюджетів. Тому ті кошти, які ми отримали, вони, звичайно, для реформи вторинки, щоб сказати, що вона відбулася, ну, так, як реформа первинки, хоч ми до неї і готувалися в минулому році дуже серйозно в місті Миколаєві, ми на більше як на 8 мільйонів, щоб бути точним, на 8 мільйонів 333 тисячі гривень закупили комп'ютерне обладнання, автоматизовані робочі місця. І зараз уже закінчується навчання персоналу вторинки, єдина база даних первинки вторинки. І 89,5 мільйонів було потрачено на обладнання, оновлення реанімаційних відділень, тому що один день перебування пацієнта в реанімаційному стаціонарі це коштує дуже і дуже дорого. Ми придбали і пересувні рентгени, і пересувні УЗД-апарати, і придбали ангіограф, який до кінця року буде встановлений у нас в міській лікарні номер 1. Тобто дуже багато всього відбулося, але вважаючи на те, що все-таки вторинка – це більш дороговартісна, тому що там надається в основному дороговартісна стаціонарна допомога з усіма видами операційних втручань, цілодобового перебування, пологів, а плюс ще комфорт пацієнта, то, звичайно, тих результатів, які б ми очікували від реформи вторинки, на жаль, сьогодні ми їх поки немає. Що немає. Але якщо ми говоримо про медзаклади первинки, то з 2018 року за умовами договору із Національною службою здоров'я України, за договорами були надані кошти, які, ну, левову частку допомоги вони все-таки дали, так, медзакладам. Наразі як розподіляються кошти і як співпрацює Національна служба здоров'я України з закладами Миколаївщини, ми розпитали у представниці прес-служби нашої Національної служби здоров'я України Христини Петрик. Ось що вона сказала. Пропоную послухати. Якщо говорити про Миколаївську область, то на сьогодні у цьому регіоні своїх лікарів обрали понад 832 тисячі українців. В цьому регіоні працює 577 лікарів первинки, і з них є також три заклади ФОП, де так само безоплатно власне мешканці Миколаївської області можуть отримати медичну допомогу. І зараз ми бачимо дві тенденції на первинній ланці медичної допомоги. Це те, що зростає кількість надавачів первинної допомоги, і також зростає кількість приватних закладів і лікарів ФОПів, які укладають договори із НСЗУ. І це що нам дає? Стимулює конкуренцію за пацієнта, змушує медзаклади покращувати якість надання послуг пацієнтам, запрошувати кращих лікарів до себе, свої заклади розвивати, і виграє перш за все пацієнт, тому що він отримає кращу якість послуг і має можливість обирати кращого лікаря, кращий медзаклад. НСЗУ виплатила медзакладам первинки Миколаївської області 282,5 мільйони гривень за надання допомоги пацієнтам початку 2020 року. Що для пацієнта безоплатно на первинній ланці медицини? Це консультація лікаря, це базові дослідження і аналізи, вакцинація і дітей, і дорослих, згідно із календарем щеплень, виписка електронних рецептів на доступні ліки, електронних направлень до лікарів-спеціалістів і також виписка довідок та лікарняних. Зараз ми також знаємо, що стандартна порада пацієнтам, які відчувають симптоми COVID-19 чи мають підозру, це телефонувати своєму сімейному лікарю. Сімейний лікар вже підкаже, що робити, і за необхідності він дасть направлення на безоплатне тестування. А воно потрібне, наприклад, пацієнту, який потребує планової госпіталізації. І порядок цього ІФА-тестування в кожному регіоні організовується по-різному. Наприклад, у центрі медико-санітарної допомоги номер 7 міста Миколаєва пацієнтам, які потребують планової госпіталізації, запір крові на ІФА проводять безпосередньо в амбулаторії центру. Тобто ті пацієнти, які мають декларації у цьому центрі, приходять до свого сімейного лікаря, якщо їм потрібна госпіталізація, у них одразу беруть кров на аналіз, відправляють в міську лікарню і там цей аналіз роблять. Звісно, що таке тестування для пацієнтів повністю безоплатне. Звітують у цьому центрі, що от з 23 червня лікарі направили на ІФА-аналіз перед плановою госпіталізацією понад 200 пацієнтів. Системи для забору крові, витратні матеріали. Центр первинної допомоги Миколаєва закуповує за свій рахунок, а от тести на імуноглобін придбані за рахунок місцевої влади і спонсорів. От такою є співпраця Національної служби здоров'я України з Миколаївською областю. Пані Ірино, це було загально сказано щодо фінансування області. Я знаю, що Миколаїв одне із тих перших міст, які також гарну фінансову допомогу отримує. Не помиляюсь я?
Ні, не помиляєтесь, тому що місто Миколаїв ввійшло в топ-25 міст по Україні, які отримали найбільше коштів від Національної служби здоров'я України. Ми знаходимося на 8-му місці після таких міст-мільйонників, як Київ, Дніпро, Одеса, Львів, Запоріжжя, Харків, Кривий Ріг. І на 8-му місці місто Миколаїв. Я вважаю, що це абсолютно така почесна місія, навіть не дивлячись на те, що в нас 75% заключено декларацій з населенням, з яких ми 5 уклали уже під час епідемії COVID, коли в онлайн-режимі, і ми продовжуємо цю практику і надалі укладання декларацій онлайн, то місто Миколаїв отримало від НСЗУ, ми на 8-му місці, і я вважаю, що це абсолютно нормально. Всі ці кошти були між 7 центрами розподілені. Пропорційно заключеним деклараціям є в нас центри, де заключено на сьогодні 89% декларацій, це четвертий центр, 81% декларацій, це сьомий центр, це наші такі передовики, але, на жаль, є такі, де 69%. Тому сьогодні ще є над чим працювати. Є над чим працювати, це безумовно, і наші керівники наших закладів, вони також розуміють цю ситуацію, у нас постійно йдуть рейтинги, ми оновлюємо цю інформацію на нашому сайті, в Фейсбуці. І дійсно, але коштів отримуємо на сьогодні первинку достатньо. І щоб не тільки звужувати погляд, що стосується міста Миколаєва, так, ми поцікавилися до програми, якою є наразі робота медичних закладів, мається на увазі первинки, сімейних лікарів і в Снігурівці, і в Первомайську. І з нами на прямому зв'язку є Тетяна Дяченко, це директорка Вознесенського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Чи саме Вознесенське розпочав, так би мовити, реформу сімейних медицини ще у 2000 році. Якою є наразі ситуація? Я пропоную зараз поспілкуватися. Пані Тетяно, ви нас чуєте? Доброго вечора. Доброго вечора. Так, раді вас чути. Пані Тетяно, поділіться, будь ласка, чим наразі займаєтеся? Адже ті перші кроки, які робили 2 роки назад інші сімейні центри, ви почали ще в 2000, потім 2004 році. Що зараз найбільше турбує і над чим працюєте щодо сімейної медицини? Так, сімейну медицину ми почали впроваджувати ще в 2000 році. І у 2004-му у нас вже була введена електронна система, база даних пацієнтів. І з легкістю ми могли створити історію хвороби в електронному вигляді. І це нам допомогло. Коли ми вже почали впроваджувати реформу зараз, в 2018 році, коли заключили договір з НСЗУ, у нас була історія хвороби в електронному вигляді. У нас були декларації, які раніше ми складали як договори з населенням. Кожен сімейний лікар заключав договір з своїм населенням. І тому дуже швидко ми заключили декларації, набрали гарний відсоток, і навіть інші райони, які рядом тут біля нас, вони теж виявили бажання і заключають з нами декларації. Що у нас змінилося порівняно з тим, що було введено? Наразі ми після заключення договору з НСЗУ, у нас покращилось що? Фінансування, тому що ми перейшли із бюджетного кодексу на господарський. Це дало можливість управляти центром самостійно. Ми створили колективний договір, в якому прописали всі правила, які існують у нас на даному етапі в центрі. Це заробітна плата, це на що має витрачати кошти, це заробітна плата, як вона розбивається в свої складові, за якість надання медичної допомоги індикаторами, теж це прописали в колективному договорі. Що змінилося для пацієнта? Для пацієнта ми створюємо і створили, і продовжуємо створювати це комфортні умови перебування, тому що кожен, хто хоче приходити до нас в центр, хоче перебувати в таких гарних умовах, скажімо. Де є такі креативні міні-бібліотеки, які ми поробили для дорослих і дітей, великі екрани ТВ, де ми транслюємо відеоролики про здоровий спосіб життя. А у вас є навіть опитувальники, наскільки мені відомо. Так, у нас є опитувальники. Ми змінюємося для пацієнта. І ми не чекаємо, поки до нас звернеться пацієнт, напише скаргу або просто звернеться. Ми запитуємо їх самі. Опитувальники ми створили в вигляді стрільчатів, це у нас в амбулаторіях вони розташовані, де зручно написати всі свої звернення. Електронний вигляд опитувальника біля кожного
лікарі біля дверей є QR-коди, де можна зайти і буквально там пару хвилин дати відповідь на питання. І контакт-центр у вас хороший, так? Де можна безпосередньо отримати консультацію, якщо можна так сказати, по телефоні. Так, телефонне консультування в контакт-центрі, він у нас працює, і також там є зворотній зв'язок для пацієнта. І останнім часом, якщо я не помиляюсь, минулого року ви брали участь у конкурсі, так? І потім отримали можливість бути наставниками. Буквально охарактеризуйте, як це відбувалося і що значить наставник, що будете робити як наставники? У минулому році ми прийняли участь у грантовій програмі Центру передового досвіду, який був у нас на Україні, це 15 центрів передового досвіду, один із них наших був. І протягом року ми навчалися, як правильно змінитися, як змінитися самому для того, щоб краще надавати медичні послуги, і як змінити відношення до пацієнтів. Тому ми протягом цілого року ми вивчали, що таке стратегічне планування, що таке фінансові плани, що таке групи якості, як ними управляти, як управляти колективом. Що таке школи пацієнтів, як правильно їх формувати для того, щоб було користь від цих школ пацієнтів. І так далі. Дуже багато роботи протягом цього року, минулого року ми провели. І в кінці року ми зробили таку гарну конференцію для всіх закладів охорони здоров'я, які надають первинну медичну допомогу в Миколаївській області, в місті Миколаєві, де ми поділилися цим досвідом і запропонували їм свої послуги, якщо треба якісь там консультування або якісь надати поради. І в цьому році вже почався конкурс, він вже запроваджується, що пішла друга хвиля. Це навчальний онлайн-курс на є платформі Академії НСЗУ «Кращі практики управління закладом». І ми являємося одним із наставником, який буде курувати 29 закладів охорони здоров'я по Україні. Це Миколаївська область, 11, Полтавська, 14, Запорізька, 7 і Вінницька, теж 7. До цих закладів охорони здоров'я війшли не тільки заклади, які надають первинну медичну допомогу, а й спеціалізовану медичну допомогу. Тому нам є над чим працювати, ми не зупиняємося. Думаємо, що будемо досягати краще. Ми вам бажаємо щиро успіхів у вашій подальшій роботі. Дякуємо за коментар. З нами була на зв'язку Тетяна Дяченко, це директорка Вознесенського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. І якщо ми вже говоримо про сімейних лікарів, у нас у студії є гостя, це пані Тетяна, яка є сімейною лікаркою. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, як вам працюється ці два роки? Додалася робота, де додалося? І чи, можливо, десь є полегшення? В чому саме? Поділіться, будь ласка. Не хочу повторюватися багато, приєднуюсь до того, що ми почули про переваги, про зміст, організацію роботи на первинній ланці. Щоб не повторювати, хочу додати, от що для мене саме якби таке головне. Дуже в цей період, коли ми переживаємо пандемію COVID-19, якби для мене на перше місце стало те, що електронний запис пацієнта на прийом. І згідно, звичайно, що робота з деклараціями. Тобто, що це значить? Я завжди маю можливість перевірити, хто до мене записаний на прийом. Я маю можливість побачити номер телефону, сама передзвонити, запитати, яка причина візиту. Тому що в цей період, звичайно, що крім наших основних послуг, які ми надаємо на первинному рівні, в період карантинних заходів, звичайно, що робота посилилась. Звичайно, що наше завдання – запобігти поширенню інфекції. Тобто, з одного боку, обмежити кількість треба було візитів в поліклініки, щоб люди без нагальної потреби не приходили просто, не контактували між собою. І тому для мене дуже важливо. Я от зателефонувала, ми поспілкувалися, дуже багато візитів було скасовано, ми вирішили проблему в телефонному режимі, завжди на зв'язку. Зручність дуже, так. Оце мені найбільше подобається. Завжди пацієнт може звернутися, запитати, проконсультуватися. Звичайно, що робота, основна наша робота, така як вакцинація, догляд за і онкохворими, і тими,
тими людьми, в яких нагальна потреба, які незалежно від карантинних заходів мають отримувати безперервну так нашу медичну допомогу. Тому, звичайно, що і виписка рецептів, і як і по доступних ліках, так і пільговим категоріям, і, звичайно, що вакцинація, яка не припиняється, все це треба було просто правильно організувати, щоб не допустити перетину, щоб розмежувати оці потоки здорових пацієнтів, які приходять за профілактичними послугами, і людей, які повинні отримувати медичну допомогу. Звичайно, що в нас, враховуючи всі нормативні документи, у нас розроблена і алгоритм дії кожного сімейного лікаря, і маршрути пацієнтів, де залежно від кожної конкретної ситуації є свій план заходів, якого ми дотримуємося. Звичайно, що ми обстежуємо людей і хворих з підозрою, і пневмонії, і контактних, обстежуємо методами ПЛР. І, звичайно, що люди, які мають отримувати допомогу на другому рівні, госпіталізація, там планові хірургічні втручання, цих всіх людей ми так само маємо змогу обстежити безперервно, постійно методом ІФА. Тобто, ну, робота ніколи не припиняється. І три слова, пріоритетні напрямки, звичайно, що це комунікація з пацієнтами, це саме перше. Ну і звичайно, що щоб медична допомога була безперервна. І, ну, контроль, так, постійний так, такий контроль. Звичайно. І зараз дуже і дуже пацієнти спілкуються. Ну, я, наприклад, відповідаю на телефонні дзвінки. Всі, хто мене чує, ніхто скаже, що це неправда. Завжди. Коли б до мене мої пацієнти не дзвонили, я завжди відповідаю. Така відповідальність вже ваша перед ними, так? Якщо так. Є така угода. Я на продовження теми, щоб не тільки говорити про Миколаїв. Миколаєві трішки так місто зручніше під'їхати, щось з'ясувати. А от якою є робота сімейних лікарів, ну, наприклад, в районах. І до ефіру я поспілкувалася з Павлом Соловйовим, це директор Снігурівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Про їхню роботу і, можливо, про які проблеми, ось що нам сказав пан Павло. В травні місяці совмісно було із головним лікарем центральної районної лікарні виданий наказ про припинення закладів масового медогляду що школярів, що пацієнтів, які хочуть зробити медогляд на якесь виробництво. З приводу звернень громадян, на час пандемії ми не на один тиждень не припиняли профілактичні щеплення дітей. Але ми робили пацієнту поток. На якийсь час ми запрошували пацієнтів, щоб вони не контактували з урахуванням соціальної дистанції і масочного цього режиму. На сьогоднішній день наш центр повністю за 100% забезпечений всіми засобами медичного призначення. За допомогою почали із весняного періоду менше звертатись. Мабуть, ми це подивилися і по виписці пільгових рецептів і рецептів для пацієнтів з гострою респіраторною захворюваністю, то їх стало набагато менше. Пацієнти приходять, але це пацієнти, мабуть, більше похилого віку. Дотримуються теж, починаючи з реєстратури, або це є електронний запис на прийом, або в реєстратурі, тому що взагалі зв'язок у нас не дуже є якісним, я маю до мобільний із селами, і транспортне сполучення дуже на поганому рівні. Це залежить від наших доріг. Тендер не виграла не одна компанія перевозчика. На жаль, дорога, яка зроблена, це тільки Миколаїв-Снігурівка, а по всьому району бездоріжжя. І пацієнти приїжджають самотоком. Всі пацієнти, які зверталися, реєстратор запитував, чи це температурна реакція, чи це якісь катаральні появи, робили другий поток і приймали їх в оглядовому кабінеті. Заклад повністю, дякуючи нашій місцевій владі, було виділено нам до 400 тисяч гривень коштів для придбання цих всіх засобів індивідуального захисту.
За період пандемії в нашому районі була виявлена лише одна людина з позитивним аналізом на ковід. Він пролікований амбулаторно-сімейним лікарем, обстежений в домашніх умовах мобільною бригадою помісно із ТРЛ. Всіх контактних стежили, всі негативні. Сьогодні в нас є вся можливість отримати обстеження методом ПЛР і також методом ІФА в обласній лікарні. Обладнання для здачі цих аналізів ми купили своїми коштами. Про роботу Снігурівської первинної роботи розповів нам Павло Соловйов, директор цього закладу. А ось щодо роботи на Первомайщині. Я поспілкувалася з Тетяною Примак, це головна лікарка Первомайського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. Які у них проблеми? Давайте послухаємо. У нас в Первомайському районі працює 10 АЗПСМ, плюс функціонує 10 амбулаторій загальної практики сімейної медицини, плюс 15 пунктів здоров'я, плюс 14 фапів. Але лікарі працюють тільки в амбулаторіях. В 10 амбулаторіях у нас працює 8 сімейних лікарів, які на сьогоднішній день заключили 21 672 декларації. В період карантину консультації пацієнтам з ознаками простудних захворювань надаються в телефонному режимі, а при необхідності, коли лікар виясняє більш детально проблеми з заболівання, симптоми, пацієнт приїжджає, наші медпрацівники одягають захисні костюми, пацієнт оглядається, або на дом виїжджає лікар. Дорогі є, тому що вони планували трошки краще, то так виїжджаємо, звісно, до медицини. Транспорт у нас там по амбулаторіям трошки є, справляємося, знаходимо можливість. 10 ради допомагають нам, маса варіантів можна на цілі трошки проще. Пацієнти ходять до сімейних лікарів, випитали, довіряють, да, трудно було, ви знаєте, на нас це все не ділиться, взагалі вся реформа за один рік не пройде, і до сих пор будуть ще трудності, але, во всякому випадку, зараз, в останнє время, вже поняли, що треба звертатися в першу чергу до сімейного лікаря, налагоджена робота з електронними направленнями на консультації до інших спеціалістів або на додаткові методи обстеження, такі як УЗІ, там електронні рецепти у нас дуже хорошо надаються, хоча теж не довіряли і думали, як це буде, що з цілою, все таке нічого. Ми налагодили, і з цілою вже поняли, і щеплення у нас є, і на місцях є. У нас організовано на базі районної лікарні кабінети теж сімейних лікарів. Пацієнти заключають декларації з будь-яким лікарем, не тільки ж по місцю проживання пацієнта. І в определенні дні знаходяться лікарі на базі районної лікарні, а у нас розв'язка транспортна така, розумієте, районна лікарня в місті, і весь транспорт удобній приїжджати в місто. Але і на містах точно так же діють. Ми просто отримуємо дуже багато вакцин з бази медичного постачання, а определенні з області, а определенні там вакцини закуповує нам місцева влада. Ну там так положено, програми тут захворювання. Ось про роботу, що розповіла нам пані Тетяна Примак. Якщо підвести таку лінію, так, то ми почули дві проблеми щодо району. Важко добиратися, бо знову ж таки немає гарної дороги. І ще до ефіру пані Тетяна Примак поділилася такою темою болючою, як кадри. Вона каже, не скаржиться на фінансування, зарплатня хороша, а от молоді люди, вони хочуть іти працювати сімейними лікарями, але не залишатися в селі. Пані Ірино, якось це питання, ну принаймні щодо міста, вирішується у нас щодо надання житла для молодих спеціалістів? Ну, протягом останніх 3 років у нас постійно приділялася цьому увага, тому що факультет відкрився тільки 4 роки тому, який готує сьогодні лікарів, а до цього не було закладу по підготовці лікарів з вищою освітою. І ми залучали спеціалістів з інших областей, які закінчили Одеський, Запорізький, Дніпропетровський медичні університети. І, звичайно, люди, які навчалися там, дуже так з неохотою їдуть, і чим їх можна сюди запросити, це тільки даючи житло. Протягом останніх років постійно це питання трималося на контролі, і в 16-му, 17-му, 18-му році надавалося житло молодим спеціалістам, і в 19-му році молодим спеціалістам було виділено 5 квартир. Це ті квартири, які отримали молоді сім'ї,
Три квартири отримали у нас сімейні лікарі в минулому році, а дві квартири – це ті спеціалісти, які працювали на вторинній ланці. Тому сьогодні ми говоримо про те, що постійно цьому питанню приділяється увага. На часі у нас ще вручення до кінця року ще двох службових квартир. Тому ми дуже цьому питанню приділяємо багато уваги. Крім того, була залучена майже в три рази збільшена кількість лікарів-інтернів, тому що, провівши три роки назад аудит, ми подивилися, що 30% все-таки нашого кадрового потенціалу – це пенсіонери, а 15% – це ті лікарі, яким за 70 років вони сьогодні працюють. Вони в нас достойно несуть свою зміну, але молоде покоління, воно повинно бути на сьогодні в лікувальних закладах міста Миколаєва 128 лікарів-інтернів. Було їх 3 роки 56, тому ми дуже серйозно над цим питанням регулярно, постійно працюємо. Ось такою є ситуація щодо сімейної медицини на Миколаївщині. Ми дякуємо за участь у нашій програмі Ірині Шамрай, начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міськради, та Тетяні Добуш, сімейній лікарці. На цьому ми з вами прощаємося. До наступної зустрічі в ефірі. Будьте здоровими. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».